Центр надання адміністративних послуг сьогодні відкрився у Полонному. Це вже 26-й ЦНАП в Україні та 6-й в нашій області. Збудований він з нуля за 4 місяці за допомогою програми «Юліт з Європою». Цей проект, направлений на підтримку реформи Європи, працюватиме в Україні до 2020 року, каже його керівник Сусана Деланс. Будівництво та внутрішнє облаштування полонського ЦНАПу, а це 120 тисяч євро, це гроші європейської програми. Взагалі на будівництво, на обладнання, на мебель, всього-всього, взагалі це 120 тисяч євро. Для будівництва використовували енергощадні технології та екоматеріали з антисептичним покриттям. Сусана Деланс каже, сі панелі, з яких збудоване приміщення, разом із утепленням підлоги і стелі дозволять заощаджувати 50% енергії, яка була потрібна для обігріву 120 квадратних метрів ЦНАПу. Директор попереднього центру надання адміністративних послуг Тетяна Мартинюк каже, приміщення колишнього центру в районній раді було затісне для відвідувачів. Ми виходили з положення, брали старі стільці, старі столи. В середньому в день приходило чоловік 30. Послуги надавалися, але були певні незручності. Понад 200 тисяч гривень вклала у будівництво Полонська міська об'єднана територіальна громада. Директор ЦНАПу Тетяна Карнафель каже, тут обслуговуватимуться жителі Полонного та району, усього 45 тисяч населення. Директорка говорить, 12 її підлеглих прийматимуть щодня до 50 відвідувачів та на початку надаватимуть 163 види послуг. 163 послуги, але це тільки початок. Я думаю, ми будемо вдосконалюватись, працювати і ці послуги будуть додаватися. Будівництво та відкриття Центру надання адміністративних послуг у Полонному завершує початкову фазу програми «Юліт з Європою». Та починається його друга фаза – впровадження. Сергій Яцковський каже, це не означає, що громадяни вже не зможуть за допомогою грошей Євросоюзу впроваджувати реформи. Ще 9 громад Хмельницької області написали проекти. Знаю, що більша частина з них виграли. То саме по ЦНАПах, от друга частина, яка знову запускається, теж є значна частина громад. Ну, я думаю, їх більше, не менше 5, може, навіть і всі 9, буду надіятись. Полонський ЦНАП 26-й в Україні та 6-й в нашій області, створений за сприяння програми «Юліт», каже директор Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергій Яцковський. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.